Добрий день, з вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії Lucky Seed. Сьогодні ми поговоримо про солодкий перець LS1126. На упаковці оригінальній вказано назва на українській та російській мовах, кількість насіння, маса тисячки, партія, дата пакування, схожість, сортова чистота, насіння відповідає ДСТУ, оброблено в даному випадку тірамом. З іншої сторони упаковки вказано застереження щодо використання насіння та інформація постачальника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.